Конгресі США є, як ви пам'ятаєте, як вона називається, Discharge Petition. Вона, зокрема, направлена на те, щоб поставити на голосування законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню в обхід спікера Джонсона, який ставити її на голосування не хоче. Але, окрім відомої цієї Discharge Petition, там ще запустили демократи ще одну петицію. Ще одну подібну петицію. Тобто їх зараз дві, і це ще не кінець. Давайте про все по порядку. Справа в чому? Дивіться, ця Discharge Petition, вона про українського республіканця Брайана Фіцпатріка, який пропонує виставити на голосування в обхід спікера Джонсона іншу цю петицію 47 мільярдів доларів для України. Тобто перша петиція на 61 мільярд доларів, і вона включає в себе допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. І є друга Discharge Petition, яка пропонує поставити на голосування ще один законопроект на 47 мільярдів доларів допомоги виключно для України, лише для України, і вона включатиме в себе військову допомогу без фінансової. Тобто це виключно на забезпечення наших Збройних сил України. Плюс там є ще деякі обмеження за кордоном, в тому числі там є і так званий мексиканський протокол, але в принципі нас хвилює одне. Нас хвилює, щоб військова допомога Україні була проплачена. Тому що, хоч там напередодні Сполучені Штати оголосили черговий пакет допомоги на 300 мільйонів доларів, але 300 мільйонів доларів і 47 мільярдів доларів для України – це якби трошечки різні цифри. І ми розуміємо, що саме на ці петиції у нас велика надія. Стежити за тим, як відбувається голосування, можна онлайн. Стежити за тим, скільки підписів наразі поставили, теж можна онлайн, я нагадаю. Ну і, власне, про те, як просувається ця петиція, теж можна стежити онлайн. Нам би хотілося, звісно, щоб вся ця справа була максимально швидкою, але наразі петиція з 61 мільярдом доларів для України, Ізраїлю, Тайваню назбирала 177 голосів, а необхідно 218. Ось ця петиція, яка включає тільки допомогу Україні на 47 мільярдів доларів, військову допомогу Україні, назбирала лише 14 підписів з 218 необхідних. Але тут є теж нюанс. Дивіться, який. Справа в тому, що за оцю другу петицію зараз не дуже хочуть голосувати республіканці. Справа в тому, що от 14 голосів є під другою петицією, і це в основному 8 республіканців і 6 демократів. Демократи поки що голосувати не поспішають за цю петицію, за цей документ Фіцпатріка, оскільки розраховують отримати необхідні 218 голосів за свою петицію, там, де вже 177 є. Але поки теж, бачите, туго йде. Загалом петиція цього самого Фіцпатріка – це теоретично вихід із ситуації. Вона може стати таким допустимим варіантом для демократів. Якщо вони зрозуміють, що у них мало шансів провести свою петицію, то вони, відповідно, відразу всі будуть голосувати за ту другу петицію, щоб допомогти Україні. Зараз вони чекають на те, щоб під тією другою петицією республіканці поставили максимально велику кількість голосів. І тоді вже вони переключаться на неї, якщо зрозуміють, що їхніх голосів вистачає для того, щоб її дотиснути. Ну і нагадаю також, що окрім цих двох Discharge Petition на 61 мільярд доларів і на 47 мільярдів доларів, свій варіант Україні хоче ще й запропонувати комітет на чолі з Майклом Макколом. Там включається цей варіант допомоги, він включає в себе військову допомогу Україні і фінансову допомогу, але у вигляді кредитів. Тобто вони нам просто ще надаватимуть кредити, я сподіваюся, за вигідними умовами. Тим не менше, там також доволі такий складний шлях цього законопроекту, тому про нього ми поки мало говоримо, щоб не плутати, а говоримо просто чисто про теоретичний варіант того, що за нього теж можна буде зібрати голоси в разі чого. Але
все це поки, знаєте, теоретично, третє теоретично, дві практично намагаються зараз подати, проголосувати. Але, як кажуть в самих Сполучених Штатах, бажано би було робити це вже. Палата представників має ухвалити допомогу Україні до 22 березня, бо вчиняти інакше безглуздо, каже лідер демократів Джефріс. Він каже, що не можна допустити, аби Росія захопила Україну, і ми це прекрасно розуміємо, тому що в такому разі на кону швидше за все стоятимуть життя американських солдатів. А життя американських солдатів, як ви розумієте, як би це зараз не звучало, але для них набагато цінніше, ніж гроші, які вони можуть виділити Україні. Якщо тільки ми не повіримо, що якщо Путін переможе в Україні, він зупиниться там, тоді як він не зупинився в Україні, в Грузії, він не зупинився в Криму, то, відповідно, він не зупиниться, навіть захопивши всю Україну. Ну і встановлена Джефрісом дата 22 березня, вона безпосередньо збігається з терміном ухвалення 6 законопроєктів про фінансування уряду, що залишилися до кінця 2024 фінансового року.